За... Марічка, Марічка, ну що? Ти шлем. задоволена да. кільцями. Да. А і для чого ти шльом одягла? Молодчина. Шлем для того, щоб голову не зберегти. Ну. І, і що? Під... Не, В тебе ще килимчики і... гарні. І ще якийсь хлопчик, там як його лев чи як його назвати. Да. Ось це правильна робота. Але цікаво, що мама пані Вікторія запропонувала два кільця. І ти на двох кільцях ну, чотирьох, точніше, дві пари. Працюєш, і це дуже сильно. Ні, Це потім. Треба ще прикупити тут таке. О, молодчина. Марічка. Та ти не тільки в Славську, це на всю Україну, напевно, найкрутанівка на всіх. А. Ну, та... то таке. Молодець. Молодець. Все, побутові теми тебе припиняємо. Ти задоволена? Так. А ну покажи. Все чудово? Чудово. Нічого не показуємо, обережно, бо почнеш показувати, то ти. Як -то... Імпульси, Імпульси перебільшать твої задатки, здібності, і ти можеш пасти. Не треба. Просто обережно працюємо. Окей. Так. Гаразд? Гаразд. Файно!